З дому ми виїхали 25 липня 2014-го на машині друзів. Можна було взяти з собою найнеобхідніше – одну валізу. Коли збирала речі, то поклала у валізу рушник моєї прабабусі та срібну ложку, яку дарували ще моїй мамі на перший зуб. Коли я була маленька, то дуже погано їла, і всі родичі задіювали любі методи, щоб мене нагодувати. Одним із таких заохочень була ця чайна ложечка. Ця ложка – це прояв турботи і любові, яку я отримувала в дитинстві. Кожного ранку, коли я заварюю каву, я беру цю ложку. Це означає, що любов моєї сім'ї, якої немає поруч, кожного ранку зі мною. Рушник теж незвичайний, він виконаний в чорному та червоному кольорах, але на ньому не традиційні квіти, а полуниці. Їх вишивала ще моя прабабуся на Чернігівщині, до того, як сім'ю мого прадіда розкоркулили та зіслали на Донбас. Це речі, які зв'язують мене з моїми пращурами. Це історія моєї родини, я частка цього, і ці речі – частка цього. Це те, що в мене відбирають зараз.